Північний форпост, який не скорився. Чернігів потроху повертається до життя. Місцеві вже кілька днів можуть спати не в укритті, а вдома. Рятувальники починають розбирати зруйновані будинки. Держава ж напередодні доправила до Чернігова тонни гуманітарної допомоги. Як виглядають нині вулиці міста, на які російські військові скидали авіабомби? Та чи відомо вже, скільки мирних чернігівців занапастила ворожа армія? Мій колега Антон Страшко розповість. Чернігів – місто, яке ворог спершу хотів взяти, а потім почав нещадно нищити. Вів удари артилерійські і авіаційні по школах, будинках, будівлях, де перебували цивільні люди. Один із таких будинків – цей гуртожиток. Наталя каже, досі не вірить у те, що бачить. В той день вони були в укритті і почули кілька гучних вибухів. Це падали авіабомби. На наш будинок кинули 5 бомб. Хто їх отиродив? Чого вони прийшли нас убивати? Під'їжджаємо до ще одного будинку, який майже не відрізняється від гуртожитку. Зруйновані стіни і перекриття. Там, де були квартири, гуляє вітер. Надзвичайно моторошна картина. Ось цей повністю зруйнований будинок і усе довкола нього. Сюди скидали авіабомби. Саме той пілот, якого пізніше впіймали та допитували. А це вже школа? Була школа. На руїни зі стадіону дивиться 7-річна Ілонка. Вона встигла піти у 1-й клас. Не віриться, що це взагалі може бути з нами. Що ця сволота взагалі прийшла сюди. Що ми їм зробили? Що діти їм зробили? Поруч ще один розбомблений навчальний заклад, і біля нього кипить робота. На деяких зруйнованих об'єктах, як от ця школа, рятувальники вже почали розбирати завали. Скільки цивільних людей загинуло у Чернігові за час обстрілів, достеменно невідомо. Місцева влада каже, зараз кількість жертв близько 700 людей. Ще є безвісти зниклі. Це сумасшедші люди, які стріляють ракетами «Іскандер» в центр міста. І може в будь-який момент прилетіти ракети. Подивитись, яким став Чернігів і що буде необхідно зробити. Сьогодні приїхали заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко разом із головою фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією, також міністр культури та інфраструктури, заступник міністра внутрішніх справ. Місцеві, яких ми зустрічаємо на вулиці, не стримують емоцій. Ні, вам за те, що ви нас не покинули, що ви нас всі, і воєнними всім буквально. 500-кілограмові бомби просто на будинки. Ну, мені здається, що треба всьому світові це демонструвати. Тобто не може бути жодної навіть, знаєте, якогось розуміння, чому це може робити. Вже по обіді до міста заїжджають вантажівки. Усередині гуманітарна допомога. Тут продукти, засоби гігієни, будівельні матеріали, а ще із 10 тисяч наборів харчування для жителів, які лишилися. Області сусіди пакують гуманітарну допомогу відразу, для того, щоб можна було відразу роздавати в регіоні. Завдання номер один – швидко прибрати все, що є в місті, всі руйнації і так далі, щоб заходило ДСНС, це відпрацьовується вже на прикладі Київської області, разом з ДСНС, ну і починати відновлювати. Повертатися до міста, кажуть високопосадовці, поки що зарано. У деяких районах Чернігова лише починають відновлювати комунікації, а на Чернігівщині ще є чимало нерозірваних боєприпасів. Але місцеві, які лишилися, кажуть, вже готові власноруч прибирати вулиці від сміття, аби повернути їхній, український Чернігів до життя. І сподіваються, що руський мір сюди більше не прийде. Где надо, всегда рады помочь, потому что уже хотим на работу и вообще хотим жить, как раньше жили все. Из Чернігова Антон Страшко та Євгеній Путята, телеканал «Рада», марафон «Єдині новини».